Вітаємо всіх вас на ярмарку нині, на нашій веселій і щедрій гостині. Тож всім, хто на зустріч зі сміхом прийшли, як кажуть у нас, здоровенькі були! І діточки, тьоті, дяді, вітати для вас зараз будемо раді. Молоть на язики, травить анекдоти, щоб сміху було аж до сліз, до ікоти. Чи посмішок щирих на крайній випадок? Сміх справа серйозна, такий вже порядок. Тож смійтесь, радійте, плескайте в долоні, а ми починаємо, як кажуть, по конях. Якраз одного разу під таку музику довелося мені мандрувати лісом. Коли бачу кілька голодних вовків, то таких голодних аж зубами класають. Нічого не було кращого, ніж втікти від них, будучи при тому навіть з рушницею. Але забувся, коли вибігаю на узлісся, а там кілька диких кабанів. Я за рушницю бац-бац, а вона не стріляє. Вовки мене з'їли, дикі свині розірвали на малесенькі шматочки. А чого рушниця не стріляла, бо в неї була крива люфа. І ось зараз крива люфа сьогодні представляє тут, на нашому веселому ярмарку, теж гумористичних кілька номерів крива люфа. Вітаємо! Я тобі співчуваю, я знаю, що тебе далі дружина. Мусор, я кажу, готова. Топлю здоров'я краями. Я її стріляв. Канадська фірма Помка Ентуш. Будемо тягнути телефон. Каліція ту Канада. Я із тут пешки. Фуги старихового малий. Трохи приїхав назбирати фольклор. Кажуть, бачу, нині веселий ярмарок. Як Єленко. Чекайте, чекайте. Новини я часом з обласної ради. Так, подібністи на начальника, ну щось трохи легко вбраний.
приїхав трошки назбирати фольклору. Тут веселий ярмарок. Виступає Кривалюфа. Як, як? Уже не у вас нога крива? Що вам, бак на голову впав? До газет єдне пишете, а до лучей друге буває. Прошу, пані. Прошу, пані, то єсти концерт. Концерт. Віце, скільки люду прийшло, концерт. Ага. То для вас засідання концерт? Де так вас засідаєте по кордуйонці? Що ви мені голову морочите? Чотка. Ніхто вам голови не волочить. Чотка, подивіться, я часом не подібен на Руслана Мембрановича Хазбулатова. Що? Чотка, брек. Брек. Прошу пані, чотка. А ви що думаєте, що я маю пісета? А я вам зараз третє зроблю. Єльце на Любля Хазбулатова, ні? Що, бачите, чупає нам за перекинулася на Україну? Що ви не є патріотом? Чотка! Та якби Росія наступала, то я перший буду міньором. А ви їх ще будете спомагали? Чотка! Я як впаду десантом на ту Красну Площу, то я їм під мавзолей розбродоєдне у шляхокок! А ви чи не боїте? Же я маю щось за пазухою. Чотка! Як ви ще маєте щось за пазухою, то я спокійний. Хочете знати, чотка, я так само всі партизанські пісні знаю. А ну-ну, зачніть хоч одну. Та хоч би навіть... Бодай ще Бог смотри. Де-то ви, пане Льосів, так файно навчилися по-нашому говорити?
Ну, то тітка мені ще в коледжі казала, що в мене англійська мова, але галицький акцент. Дивіться, люди, я в той навіці пороз'їжджаю по тим світі. Вона, бідна, не має щось і обрати. А на батьківщину його тягне. Але в Льосі такий вістіговий хлоп, як той пенцак. Чатка, кажуть, що тут у вас на Україні біда, але я бачу, вам так само ніц не бракує. Льосі, я ходжу за господиню по весіллях. Ви ніц не подібні на голодуючу студентку. Та йди, дитину, мені ціле життя ще не веде. Мені ціле життя чуре. Або за плющанку була капку приплюснута, а за мороза то цілком відморожена. Як до смішної зміни, то від мене всі люди тікають. Та як же я мерлець? Який я мерлець, а то я Гані Полупанцева. Чатка, ну не плачте. Чатка, не плачте. Льош, я маю дуже жаль. Чатка, маю для вас лік. Віскі свої роботи. О, ні, Льош, я не п'ю. Чатка. Прош. О, то мені буде забагато. Чатка, не так. Не та капка над пейте. Або зняхне. Та баба зняхне. Тобі нікутра баба не відкаже. Трохи. Троха блищичами смердит. Ну, ну то як той казав, трахнемся. Так же б в Кремле вікна повилітало. Льош, мені тато, хто утворив паяльну лямку, запалив. Чатка, я так вижу, ви чисто дистилована українка. Ви досить добре розумієте у політиці. Ну, а скажіть мені, чотка, що там з Кримом чувати? Чекай, бо не маю в тиску ні слини. Льош, я вам казала, той Крим висушити до самої Ефіопії. Ну, то добре. Добре, чотка, добре. Ну, а що ж буде з Чорноморським флотом? Льошу, не нервуй мене. Не йси під той фльот, москалі воду ведрами з Волги носять. Льош, ну нах тобі та політика. Ти так ще витріс по тих наших дорогах. Може, капку ще з'їсть, га? Ой, дякую, чатка, я не конче голоден, дякую. Ну, ало, я маю консерви. Пів поделкам з'їла. А Тарянка ще не чути, спробуй, може, буде ще їв. Дякую, чатка, дякую. Чотка, то есть перфект. Made in France. Так, так, Франце, Франце, Льош. Нам ту Францу в сільській раді з гуманітарною допомогою давали. Льош, ти так ще волочиш по тим світі, ну а та Франція далеко від Тернополя. Ну, чотка, то буде десь за 3000 кілометрів. Йой! Дивіться, люди, в такій джурі отакі файні консерви роблять. Льош, так всі люди били, так всі пхали, а Петрій з такий з вусами, з золотими зубами казав, що кугутики.
Чотка, ну, а чого так казали? Ось, вони робіші дурний. Ну, що ти не знаєш, що у Франції безвідходне виробництво? Подивись, які пікутики мають величезні очі. Чотка, ну як вам ті когутики легко пішли? Ну то легко, легко. Ну то легко вийдуть. Треба було в школі не за вчителями заглядати, а мовчи. Що ви не можете читати, що там не є когутики. А то є шаби у власному соусі. Чотка! Чотка! Не вмирайте! Чотка! Не вмирайте! А я все думаю, чому мені ноги зимніють? Ноги мені зимніють страшне. Як полізу тими зимними ногами під перину, мій Василь каже, що йому без сало ні пінгвіни зняться. Чотка! Не вмирайте! Я вас віднесу на планету! Льось, ну не накривай мене блятом, бо я накрита дуже мрію. Чотка! Не вмирайте! Чотка! Не вмирайте! Чотка! Давай разом. А у нас Тризубий Стас! Тризубий Стас, місто Івано-Франківськ! З особливим натхненням називають його спонсора Тернопільськ. Добре, я вам сумні пісні подобаюсь, там ще одна сумна пісня. Всяка худобинка крихітна хоче поїсти зрання. Добре на шлунок і вигідно їжу приймати щодня. Тут не існують якісь вихідні. Люденьку їжте, не будьте дурні. Божечко милий, як хочеться жерти мені. Це пісня голодного студента. Мозок голодний, ображений, лізе усяка фігня. Індик там ходить підсмажений, бродить варена свиня. Тягнуться руки до тої свині, я засинаю в кошмарному сні. Ложечку мили, як хочеться їсти мені. Прийдуть ті часи, коли в мене буде кіло ковбаси, вона не пошкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я написав президентові, хай він мені відповість, як далі жити студентові, котрий вже місяць не їсть. Я його бачив лишень у кіні, а він мене бачив у капцях в труні. Божечку милий, як хочеться жерти мені. Я у кафе під серветкою сирник надкушний вкрав. Пах він старою шкарпеткою, я його тиждень не вживав. А потім ще згадував його три дні і закарався в власні шлині. Божечку милий, як хочеться їсти мені. Прийдуть ті часи, коли в мене буде шматок ковбаси, вона не пошкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Корозбор'єра! Чи знаєте ви, чи чули ви, що знаменитий Левко Дурко пішов служити до українського війська? Я не чую бурхливих оплесків. Тому що на сцені Левко Дурко!
дівчино, вишли листа. Моя адреса проста. На Україні просто топчеї, дівчино, вишли листа. Дуже за домом тужив, вістку читаю, все пам'ятаю, дівчино, вишли листа. У вісні пишу про тебе пісні, буду читати, як всі солдати, дівчино, вишли листа. Дівчата, пишіть своїм хлопцям, не забувайте, на всіх дівчат. Вітаю, Чернин, Тернопіль, вітаю всіх людей, які мені сміяться і розуміють жарт. Ви знаєте, дійсно, я завжди мріяв служити в нашій українській армії. Це не по тому анекдоту, коли хлопці питаються, ти руку в армії загубив? Та ні, в воєнкомат тягнули. Я завжди мріяв з дитинства, і батько мій це розумів. Тому він подарував мені таку іграшку, коника, щоб я скакав на цій іграшці. Розмахував шапелькою і вдавав себе вояку. І я так подружився з тим коником, що не можу розстатися по сьогоднішній день. Дуже гарно, що ми так на нашому веселому ярмарку бавимось. І знаєте, колись була така хороша традиція, коли люди йдуть на базар, а у церкві дзвонять. І так у нас сьогодні на нашому веселому ярмарку. На базар не треба йти, а дзвонять. Для вас зараз на сцені веселого ярмарку виступають наші гості з Коломиї. Гурт «Дзвони»! Співалися, по черці випили. Тож тепер що потрібно? Тепер потрібно разом з нами знайти ту чайну квітку кохання! Дебют України! Вірка Сердючка! Вона ж Андрій Данилко! Я вернусь к вокзалу.
хоть одні діти мене люблять. Тюльпани дали, о! Боже мой, не, ну це не люди, кіно і немці, із закуски нічого, один тік-так. Боже мой, Господи, прийми за лікарство. Прощай розум. Так, а ти нам спочнішу посадку? Не, ну це надо, це що далеча, з мамочки. Не, ну спала везде, з усіма на налечку. Повний рот мазутин, от. Я, може, не мазутин? Посадку не надо испытывать мою нервную клетку. Все. Я больная женщина. Погнали. Дин-дин-дин, дин-дин-дин. Колоко. Людочка, приветик. Боже, что мы с тобой вытворяли вчера? Мама, я рельса разведу руками. И в тамбуре закрою дверь. Сегодня планерка. Людочка, готовься быстренько, быстренько, быстренько. Бабушка, пусть мне закрыть свою эту... рот. Бывает, что у меня день рождения с 1 на 8. Бывает, что я еле на ножичках на утих стою. У вас есть хоть чуть-чуть милосердия? Хоть 50 раз пострадали. Жить уже на этом дурне кино самолета. Взяла дверь, села. Что надо делать в шнель? Что надо делать в шнель? Дин-дин-дин, дин-дин-дин. Боже, куда тебя Лида билеты штампует? Постоянно, 4-я полка. Не, ну, Господи, ну выпьем, несчастный, 50 капель и начинаем. Не Лида, кино и немцы. Ну, не имеешь пыть, не мучай горло. Я не понимаю, это жувары текили. Так с одного места, извините. Быстренько, быстренько, мужчина. Не надо мне рассказывать, все мы в этой жизни инвалиды. Так что показываем инвалидную книжку, если вы льготник, быстренько. Боже мой, ну что так мне холодно, ну? Я хоть в юбке. Слава тебе, Господи. Деньги, показываем быстренько, мужчина, давай тебе. Я не поняла, что это у вас в инвалидной книжке такие матюки? Как фамилия? Не-не, что, хорошая фамилия, такая праздничная. Новогодняя такая фамилия, хорошая очень. Мне нравится. Для мужчин даже очень престижная фамилия, я бы сказала. Боже мой. Тоня, родная подруга, я не поняла, так что, если вин... То вона ж тоді я. Боже, от і ти їм в школі. Мамо, я ж протрезвіла, не ти представляєш? Ні, цирк на дроті, мамо моя. Так, в чому діло? Представляєш, красавиця. Надо мене подати за жики, все, давай. Не надо, ти мені там спати на рельсах не давала. Ти сюди прийшла нерви трепати, все. Гудбай. Гудбай, мила, гудбай. У мене свободних місць нет. Все, я сказала русским нормальним языком. Все, до свидання. До свидания, я все сказала. И не суй мне свои деньги, стреляй. Чтоб я за 3 гривни сейчас ты всю дорогу трусилась. На черте оно мне надо. Сейчас после праздников все ревизоры шастают. Тебя на первой же станции высадят, меня же на первой же станции посадят. На черте оно мне надо. Ради бога, 300 лет мне на твои деньги. 25 лет работал, не брала и брать не могу. Я так воспитана, у меня такой менталитет, все. Но мне нужно 300 лет. Но мне 300 лет не нужно. Но мне 350 лет не нужно. Но мне 354 лет не нужно. Сколько? Родная, за такие деньги ты пишешь за вагоны, и махай весело рукой, поняла? Боже мой, Ася Карповна! Ася Карповна, боже мой! Какие люди на перроне! Не-не-не!
Ні, ну чого у вас яка два, не шумлю, що ви? Що б я рвала своє сопрано, ви що? Ні, готуємося к празднику, в тамбуріновий год, украшаємо там дощики, я буду сніжинка, да. Ну що ви починаєте, Ася Карпова, не пила. Ви знаєте, що я після Пасхи закодірована? Не можу даже вдихнути. Стімерал неповторимо в Сочі буде. Наша бригадирша зануда. Зайду, конечно, Ася Карпова, зайду. Гадина. Так, заканчиваем посадку. Меня на планерку, дочка, быстренько сажай. На моя дочка. Переселять на тебя, мальчика. Куда ты пхнешь? Ты, Кинг-Конг. Перебавишь, что женщина с беременным ребенком. Проходи. О, боже, полный рот мазуты. Че не мазуты, ну? Не, мазуты. Сама себя утешаю. Так! Красавица наша. Поезд едет на визе. Давай, залазь. Что я телепал языком со своим дедом? Ну, а все у нас есть. У нас в репертуаре есть все. И кофе, и чай, и другие горячительные напитки. Все. Хорошо, ну, воняем. Хорошо, ну, воняем. Интересно. Так, внимание, экстренное сообщение. Ахтун-Ахтун, веселое сообщение для всех. Все немедленно взяли постель. Я сказала, все немедленно взяли постель. Не надо женщина ховаться за матрасом. Я сказала, все немедленно. Что им простынёй? Что со своим простынёй? Не надо, я сказала. Кто постелик не берет, глазок ночью не сомкнет. Постели, елки-палки, мог, Эля, принцесса Новоуна. Сейчас, царица. Да, 5 гривен, я такие цены не выдумаю. Он улитки в 6-м вагоне 7, и ничего, лежат и не жжет, ради бога. Постели, мог, Эля. Скажи, спасибо, что мог, рано лезу. Нашла себе центрофуг. Надо перекусить целый день. Ой, один тик-так. Господи, одни 2 калории. Не, ну шо он воняет? И шо-то рядом. Так, девушка, в чем дело? Что вы, как прыгать по вагону, мотаетесь туда-сюда? Что такое? Вам не спится, а сейчас присплёте. Боже, одуванчик. Який сахар в 3-й ночи? Мужчина, успокойтесь. Це не сахар, це ціаністий калій в рафінарі. І побачила, ну. Ой, воно вже обиделось, ой, уже такі вареники накатав, що? Ой, жалуйся кому хочеш, давай, напугав ёжика. Давай строки. Моя фамилия Клара Цеткина. Заповни вперед на мене. Ой, ну шо воня, ну серце стоїть, апетит портиться. Мужчина на второй полке безобразный козий в трусах. Я вас всех женщина просю. Вы або укрыйте свои ноги, або давайте что-то решать. У меня ж полный вагон живых людей, имейте совесть. Так, женщина, аппетит не испортили. Аппетит мне уже, Тонечка, планерка, Тоня. Аппетит мне уже, взгляньте на всего мужчину. И вам не спит, сейчас присплю тоже. Дискотеку мне устроили, баба. Боже мой, девочка, что ты пьешь? Я Кинг-Конг тоже, давай. Мотается сквозняк, мне гоняет. Пипи, в санузел, пипи. Боже, дитина бегает, умирает, а дедушка сидит. А дедушка в партизан засадит. Вабион. Найшов собі уединённе місце. Може там тобі ще постелити, скажи, я постелю. Так, де моя дудка? Так, підходимо к станції. Станція Бухаловка. Так не Бухаловка, мальчик, а Бухаловка. Аль, мальчик, к своїм.
прыжками, быстрыми скачками. Следующая станция Наливаевка, стоянка 300 градусов. Все, прощай, Розу. Мама, роди меня обратно. Ну, вот казала Литке шестого, та бутылка портвейна была лишней. Так, все люди, мама, на перроне. Мила, давай репетировать новый год. Я уже не могу, боже мой, пошли, я не могу, ты чертой матери. Не закончилось. Друзья, знаете, я, наверное, в следующем году уже закинул чертой матери цей вагон. Уже ярко не все надоело. Ця вся карма, ця Ліда. Ліда не так завидує, страшно. И я решила стать певицей. Ну так что, споем? Да. Та не, ну це таке, зараз і мерами. Споем? Новая песня с компакт-диска «Просто вера». Извиняюсь, не даст. Уйди, пали, козырные мне карты. Узнают меня всю любовь так я. Значит, я и солнечные плацкарты. Плацкарты! Окажусь как минимум в купе. Ну и еще азартные плацкарты. Подливаю воду, пора.
артист України. Йдуть овації. Іван Мацялко і гурт Світозари. Ну це верка неможлива. Не вір мені, дівчинонько, не вір мені, чи я кохаю, сам не знаю. Ще прийде час і зрозумієш, дні ясні, що граю я, ще тільки граю. А ти в сльозах і знову кажеш, що тобі без мене жити неможливо. Не вір своїм словам, не вір і ворожбі, що будемо і ми щасливі. Не вір мені, вродлива й молода, бо я тобі не пара. Не вір мені, моя біда, що я закоханий в вітру. Не вір мені, вродлива й молода, бо я тобі не пара. Не вір мені, моя біда, що я закоханий в вітру. Не вір мені, дівчинонько, не вір мені, твоє кохання не для мене. До тебе прийде світла доля здалини, бо ти чудова наречена. Скажу останнє, ти моя і не моя, дівчинонько свята і грішна. Залишиться назавжди лиш моє ім'я, а ти забудеш все, коли.